Привіт усім! В руках в мене Юліфон Power Armor 16 Pro. Захищений смартфон, який коштує досить небагато, який має великий акумулятор, великий ліхтарик. А от динамік в нього, я вам скажу. Обов'язково скажу, але ж додивіться це відео до кінця. Ну а посилання на AliExpress на цю модель я залишаю в описі, там же, де і посилання на мій онлайн-магазин TwigDay.com.ua, щоб придбати смартфони, захищені в Україні. Що ж, тепер давайте покажу вам цей апарат. Вага смартфону Юліфон Power Armor 16 складає 405 грамів, а товщина корпусу 18,3 мм. Він досить великий. Якщо чесно, говорячи про дизайн, так, цей смартфон ззаду нам нагадує трошки AGM Glory серію, тому що такий круг у нас, величезний динамік, камери з боку. Так, трошки нагадує, але це зовсім про інше. Тут наскільки багато різних функцій і технологій, що в жодному іншому бюджетному смартфоні я такого ще не зустрічав. Можливість вставляти смартфон в док-станцію для зарядки. Кріплення для шнурка. Величезний просто динамік. А подивіться сюди, це величезний ліхтарик, і згодом я покажу, як він працює. Над дисплеєм трошки виступають борти, а що це в нас? А це в нас місце для підключення ендоскопу. Так, ендоскоп сюди також можна підключити, і я вам це також покажу. В цьому смартфоні навіть залишили роз'єм для навушників 3,5 мм. І, звичайно ж, також велика приємність – це датчик пропущених сповіщень. Він тут є. Дисплей у нас немає ніяких вирізів, він у нас звичайний, прямокутний, класичний, і це мені подобається. Є також кнопка, яка налаштовується, що також плюс і досить зручно. Та і в цілому, як на мене, смартфон виглядає досить сучасно, і як для бюджетного цінового сегмента, я вважаю, що він пропрацьований з усіх сторін досить добре. Мене дійсно вразило те, наскільки багато різних цікавих фішок, наскільки велика функціональність у цього відносно недорогого смартфону. До речі, саме через ці фішки ця модель коштує так само, як його конкуренти з більш потужними процесорами, але без всіх цих фішок. Зараз у нас з вами буде блог, де я розповім про те, як працює і що таке док-станція для зарядки, ендоскоп, а також покажу нові навушники компанії Юліфон. Так, і зараз я хочу розказати вам про все це більш детально. Док-станція від компанії Юліфон виглядає ось таким от чином. Є відповідні конектори, на корпусі смартфону також вони є. Це підставочка саме під цю модель, конкретно під Power Armor 16 Pro. Якщо ми подивимося сюди, то можемо трошки зніяковіти, тому що всього лише 5 вольт і 2 ампери, тобто 10 ватт ми отримуємо від цього заряджання. І зразу хочу сказати вам про цифри. За одну годину на такій зарядці смартфон набирає всього лише 11% заряду. Тобто методом неважких математичних розрахунків можна дійти висновку, що смартфон повністю зарядиться за 9 годин. Тобто цей варіант тільки для того, щоб ставити на ніч. Але є один цікавий момент, який називається ось цей ось яскравий світлодіод. Коли ви вставляєте смартфон, він світиться червоним кольором, і він дуже яскраво світиться. Тобто вночі це навіть можливо буде вас відволікати від швидкого засинання, що не є добре. Тому або заклеїти доведеться, або якось в стіну перевертати його. Ні, ну звичайно, виглядає це все досить круто. Вставили смартфон, він зафіксувався, і ось так на док-станції він у вас стоїть. Так, дійсно прикольно, і можливо комусь ця фішка навіть сподобається, але як на мене, то швидкість зарядки все-таки замала. Наступний момент – це у нас кейс. Він пластиковий, повністю повторяє всі вигини на задній панелі. Зверху на корпусі є два отвори, якщо пам'ятаєте, і ця штука в нас фіксується. Смартфон матиме ось такий от вигляд. Оця штука, я думаю, вам буде досить сильно заважати у використанні, але ця штука для того, щоб зняти цей самий чохол. Виглядає смартфон ось так, він зовсім став величезною цеглиною. Але якщо ви дійсно розглядаєте цей варіант для того, щоб носити його, наприклад, на поясі, то, в принципі, так, це буде зручно. Є спеціальна кліпса, така от прищіпочка. І ось така от конструкція у нас виходить. Навушники. Навушники від компанії Юліфон, як на мене, виявились досить непоганими за свою ціну. Так, в них звучання досить схоже з конкурентами, це ті ж самі Blackview, наприклад, і так далі. Такі, знаєте, бренди, які ми розглядаємо на оглядах. Тобто це не мова йде не про Samsung, не про Apple, ні. Про такі от фірми, які ми з вами на каналі роздивляємося. Звук тут досить непоганий, але йому дійсно не вистачає високих частот, і середні частоти тут якісь трошки дивні. Що я маю на увазі? Треба буде заходити в еквалайзер, гратися з ним, і ви більш-менш отримаєте ту якість, на яку ви розраховуєте. Але знову ж таки, в залежності від того, на що ви розраховуєте, навушники коштують $20 і, як на мене, на свої гроші вони, в принципі, дають непогане звучання. Ну і вам, напевно, вже не терпиться подивитись, що ж це за ендоскоп. Я вам скажу чесно, я вперше в житті його взагалі бачу, тому що ніколи мені його не висилали і сам я ніколи його не бачив.
Тож, якщо в двох словах про ендоскоп. У нас є камера на кінці оцього шнурочка. Тут є також підсвітка, яка регулюється за допомогою ось цього колесика. Тут воно є у нас. Плюс-мінус. Зараз я вам покажу, як підключається до смартфону. В комплекті є отака викрутка. І не лякайтесь, корпус розбирати не потрібно. Просто треба відкрутити оцей от гвинтик. Викручуйте його. Берете ендоскоп. Для підключення є спеціальна виямка, а також зацеп. Робимо ось так. І закручуємо цей ендоскоп. Після того, як ви розблокували смартфон, ви відразу потрапляєте до меню ендоскопу. Що тут є? Тут є можливість зняти фото, зняти відео. Ось, наприклад, зараз зробили фотографію. Якщо ви хочете регулювати яскравість підсвітки, берете і крутите ось це ось колесико, яке я вам показував. Ось так це виглядає. Тобто, я насправді не знаю, де це сильно в моєму житті можна застосувати, але думаю, що, як показує реклама Юліфон, якимось автомеханікам або якимось таким людям з різними специфічними професіями, можливо, така штука тоненька і треба, щоб десь кудись зазирнути. Про ендоскопію двигуна я не знаю, чи варто говорити чи ні, але в принципі використовується досить схожа технологія навіть при цьому виді робіт. Якість ендоскопу не сказати, що прям дуже крута, але він же ж не треба для того, щоб знімати повноцінні фільми. Він треба для того, щоб щось основне подивитись, і з цим він справляється нормально. Щодо заліза, воно досить простеньке, і навряд чи ви знайдете якийсь захищений смартфон на такому ж процесорі, вартість якого буде доходити майже до $200. Але ж, як я вам раніше і говорив, ця ціна обумовлена різними фішками, про які багато вже я вам розповів, але зараз поговоримо саме про звук. Що ж, для того, щоб показати, як грає динамік цього смартфону, я хочу його зрівняти з своїм Xiaomi Mi 8. І зараз ми послухаємо, як вони звучать. Оцінюйте об'єм, оцінюйте гучність, а після цього я розкажу вам, як воно насправді є. Тож, щодо звучання. Воно дуже об'ємне, воно дуже гучне, і навіть місцями мені здалося, що цього об'єму навіть забагато. Чому? Можливо, через те, що якраз таки високих частот не вистачає. Знову ж таки. Таке зустрічається на багатьох динаміках великих в різних смартфонах. Вони добре пропрацьовані в плані басу, тому що і діаметр динаміка великий, він хорошо грає, досить об'ємний гучний звук, але трошки хочеться більшої якоїсь, більш високих частот, більшої чистоти, я не знаю, як це назвати. Коротше кажучи, динамік хороший, міні-дискотеку дома влаштувати точно з ним можна. Ну а те, як світить ліхтарик цього смартфону, дивіться самі. Його більш ніж зручно використовувати, адже він дає гарне точкове світло, як будь-який ліхтарик з магазину за пару сотень гривень. Тим більше з великим акумулятором, як в цьому смартфоні, вистачає ліхтарика надовго. А якщо більш точно, то в мене вийшло 5% заряду за годину. По-моєму, дуже непогано. До речі, можна за бокову клавішу запрограмувати запуск цього ліхтарика. І навіть у заблокованому смартфоні ця функція буде працювати. Говорячи про залізо, друзі, хочеться сказати, що тут насправді все досить-досить скромно. А знаєте чому? Тому що в основі процесор Helio G25. Він восьмиядерний, але він дуже простенький. 4 ГБ оперативної пам'яті, 64 постійної пам'яті. І зараз я вам показую приклади того, як смартфон пройшов стрес-тест. Цей смартфон пройшов не один такий стрес-тест. Спочатку я робив їх штук 5 на 30 хвилин, а потім вирішив вже на годину залишити телефон. І що ми бачимо? Смартфон фактично не тротлить. І це великий плюс. В більшості юліфонів саме такий графік. Я вже багато чого показав вам по цьому смартфону, лиш додам те, що так, NFC модуль є, можливість нічної зйомки є, кнопка, яка налаштовується, є, вона в мене, до речі, по двійному кліку зараз налаштована на ліхтарик. Супер скріншот, все, що вам необхідне, все у вас є, все під рукою. Одне, що хотів вам додати, це можливість прослуховувати радіо без підключення навушників. Як ви знаєте, це зараз багато в яких юліфонах є, і тут це також є. До речі, ємність акумулятору тут складає 9600 мАч. І в режимі перегляду відео працює смартфон близько 15 годин, що я вважаю нормальним абсолютно результатом. Звичайно ж, я не буду говорити про якісь топові ігри, тому що навіть зовсім недавно я робив огляд смартфону на такому ж процесорі. Навіть в Asphalt 9 можна грати на мінімальних налаштуваннях без проблем. Але якщо говорити про щось серйозне, ви навіть бачите, як довго в нас завантажується гра Angry Birds 2. Це досить проста гра, але як бачите, не дуже швидко це все у нас відбувається. Не те, що сама гра, а навіть сам процес завантаження. Ну а сам ігровий процес зараз я вам покажу, щоб ви розуміли. Тут, в принципі, в таких іграх нема чому підторможувати, тому воно і не підторможує.
Так що якщо ви берете смартфон для якихось серйозних цілей, але іноді захочете в щось таке цікаве погратись, то цей смартфон вам це дозволить. Дисплей в цього смартфона досить класичний. Не можу сказати, що це якийсь супер-топ, але ж Юліфон по суті то й не роблять поганих дисплеїв для своїх смартфонів. І тут не зробили. Дисплей смартфону Юліфон Power Armo 16 Pro має діагональ в 5,93 дюйми і роздільна здатність 1440x720 пікселів. Максимальне відхилення, звісно ж, трошки затемняє картинку, але в цілому кути погляду тут просто чудесні. Я вам хочу сказати, як і передача кольору. Частота оновлення матриці в нас 60 Гц, але що стосується максимальної яскравості, то весь відеоогляд у нас знімається на отакому от рівні. Якщо ви ставите його на максимум, то ви отримаєте досить яскраву картинку, якою буде користуватись комфортно в будь-яких умовах освітлення. І ще такий момент помітив, що абсолютно насправді не важливо, який у вас мультитач – на 5, на 10, на 150 тисяч дотиків. Тому що якщо ми говоримо про конкретно смартфони Юліфон, у більшості з них в ціновій категорії до $200 лише 5 дотиків розпізнає матриця. Але під час користування ми розуміємо, що сенсор досить чутливий, ніяких проблем немає. А от деякі конкуренти, в яких навіть 10 показує дотиків, вони чомусь працюють більш тугіше і палець не так чітко розпізнається. Чому так? Не знаю. Але в черговий раз хочу сказати, що дисплеї в смартфонів Юліфон просто чудові. Ну і наостанок, звісно ж, поговоримо про камеру. Чи може вона вас вразити? Я сумніваюсь. Але мене дуже радує те, як останні моделі Юліфонів роблять відеозапис, точніше запис звуку при відеозйомці. Давайте подивимось. В цьому відеогляді я вже багато чого вам наговорив, багато чого показав, і на камері насправді не хочеться дуже також загострювати увагу, тому що смартфон, якби коштував $100, я б сказав, він знімає краще за всіх. А так як його на старті продажів продавали на AliExpress, по-моєму, за 160-170, а в роздрібній продажі він взагалі у нас $200+, не можу сказати, що камера прям якась вау. Вона хороша, вона не гірша будь-якого конкурента, але все впирається завжди в ціну, і варто це пам'ятати. Коротше кажучи, довго говорити не будемо. Є фото, є відео, є режим макрозйомки, є режим більше, де у нас портрет, панорама, ну ви бачите все самі. А ось приклади реальних фото я вам хочу показати. Так, вони зроблені в умовах дуже поганого освітлення, дуже поганого. Тому місцями замиленість картинки буде, і це саме через освітлення. Але в цілому постановка кадру мені подобається, і те, як смартфон працює з тінями, а також зі світлом. Дивіться самі. Так знімає в нас відео Юліфон Power Armor 16 Pro. Можете зараз подивитись приклади відеозйомки. Великий динамік, великий ліхтарик, великий акумулятор в кінці кінців та безліч інших цікавих фішок. Надіюсь, я про них розповів вам більш детальніше і ви зрозуміли, що це за модель. Підпишіться на канал, якщо любите дивитись огляди захищених смартфонів, тому що в мене на каналі цього добра вистачає. Всім гарних смартфонів і до скорих нових відео!